Рада вітати вас. Час погоди на телеканалі «Центральний». В Україні, за прогнозами метеорологів, очікується похмура дощова погода. Подекуди можливі прояснення. Температура повітря загалом коливатиметься в межах від 22 до 32 градусів тепла. Переважатиме північно-східний вітер. Детальніше про синоптичну ситуацію у кожному регіоні України пропоную дізнатися за мить. У центральних областях України триватимуть дощі з грозами. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 25 до 30 градусів. Термометри у Вінниці покажуть 25-27 тепла. 28-30 градусів очікується у Кропивницькому, 27-29 у Черкасах. На півдні країни триватиме малохмарна погода. У Миколаєві та Одесі пройдуть грозові дощі. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 27 до 32 градусів. Термометри у Запоріжжі, Миколаєві та Херсоні покажуть 30-32 градуси. 27-29 має бути в Одесі. У Сімферополі повітря в день прогріється до 28-30 градусів. У східних областях України очікується похмура дощова погода. Дощі пройдуть із грозами. Лише Донецьк відзначиться короткочасними проясненнями. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 29 до 32 градусів. Отже, ртутні стовпчики термометрів у Дніпрі, Донецьку та Луганську покажуть 30-32 градуси. 29-31 тепла буде у Харкові. На заході України триватимуть грозові дощі, у Луцьку та Рівному імовірні прояснення. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 22 до 26 градусів. Термометри у Львові покажуть 23-25 градусів. 22-24 тепла буде у Івано-Франківську, 24-26 в Ужгороді, Луцьку, Рівному та Хмельницькому. Вдень у Чернівцях та Тернополі 23-25 градусів. На півночі України литимуть дощі та гримітимуть грози. Короткочасні прояснення можливі лише у Житомирі. Температура повітря загалом коливатиметься від 25 до 29 градусів. Отже, термометри у Києві та Чернігові покажуть 26-28 градусів. 25-27 тепла буде у Житомирі, 27-29 у Сумах. За прогнозами синоптиків, на Полтавщині переважатиме похмура дощова погода. Також гримітимуть грози. Термометри загалом зафіксують коливання температури повітря у межах від 23 до 29 градусів тепла. Про погоду у Полтавській області детальніше. Термометри у Великій Багачці, Хоролі, Миргороді та Шишаках зафіксують 25-27 градусів. 26-28 тепла буде у Диканці, 27-29 у Решетилівці. Переважатиме похмура погода. Грозові дощі пройдуть скрізь. Температура повітря у Машівці, Нових Санжарах, Кобиляках та Козельщині становитиме 27-29 градусів. Метеорологи прогнозують дощі з грозами. Термометри у Карлівці та Чутовому зафіксують 27-29 тепла, 26-28 градусів очікується у Котельві, 25-27 у Зінькові. Погода буде похмурою, метеорологи прогнозують грозові дощі. Температура повітря в Оржиці становитиме 24-26 градусів, 23-25 у Семенівці, у Глобуному 25-27 тепла, 27-29 у Кременчуці та Горішніх Плавнях. Скрізь пройдуть дощі із грозами. Термометри у Гадячі, Лубнах, Пирятині та Гребінці зафіксують 24-26 градусів. 23-25 очікується у Лохвиці та Чорнухах. Переважатиме похмура дощова погода, також гримітимуть грози. У Полтаві у понеділок, 3 червня, синоптики прогнозують похмуру дощову погоду. Дощі пройдуть із грозами. Температура повітря по місту вночі становитиме 16-18 градусів. День очікується 28-30 тепла. Вітер буде північно-східним 5-10 метрів за секунду. Інформація надана Українським гідрометцентром. На початку червня у Нідерландах святкують День оселедця. Коли з моря повертається оселедцевий флот, рибу чистили особливим способом, додавали сіль і складали у діжки. Секрет виробництва голландці берегли свято. Тож, якщо оселедець вам смакує так само, як і голландцям, я вітаю вас зі святом. Я прощаюся до наступної зустрічі. В студії була Сміра Інзик. Побачимось неодмінно на телеканалі «Центральний».